Що нового до життя Хмельниччини додав четвер, підсумовуємо в подільській панорамі. У студії Олена Киміняш і Ольга Рибак. Вітаємо, і акценти сьогодні робимо такі. Не попередили, бо святкували. Газівники краю коментують тихе здорожчання блакитного палива. У гонитві за кращим заробітком або чи знайдуться бажаючі збирати подільську полуницю. Про спорт. Хмельницькі велосипедистки готуються до міжнародних стартів. В області на хабарі погорів чиновник. В отриманні неправомірної вигоди підозрюють начальника відділу земельних відносин виконавчого комітету однієї з міських рад. Як повідомляють в обласній прокуратурі, посадовець вимагав 2000 доларів. Натомість обіцяв посприяти у наданні в оренду земельної ділянки. Правоохоронці затримали чиновника під час передачі частини коштів. За цим фактом слідчий відділ прокуратури проводить досудове розслідування. Посадовцю, що вимагав хабара, світить від 3 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна, якщо провину його доведуть. На 8 копійок більше. Ми вже повідомляли, що природний газ для населення подорожчав і тепер куб коштує не 6,88, як раніше, а 6,96. Ціну підняли ще з 1 квітня, тож тим споживачам, які вже заплатили за попередній місяць, ще за старим тарифом, доведеться доплачувати різницю у травні. Про це газівники заявили на прес-конференції. Чому інформація стала відомою широкому загалу лише тепер? У сюжеті Вікторії Паламар про все докладно. На носі уже червень, а споживачі лише зараз дізналися, що тарифи на газ, виявляється, зросли ще з 1 квітня. Газівники кажуть, не повідомили про це вчасно, бо спочатку була епопея з абонплатою, потім травневі свята. Зараз Кабмін та Нацкомісія, яка здійснює держрегулювання у сфері комунпослуг, таки розібралися з цифрами і оголосили новий тариф для населення – 6 гривень 96 копійок за 1 кубічний метр. Була гранична ціна для населення 6,879. Зараз з 1 квітня Кабмін встановив ціну, але встановив ціну виключно на природний газ. І до цієї ціни, згідно скажімо, всіх нормативних документів, передбачено додаються інші тарифи. Тобто на розподіл, коли цю ціну, яку встановив Кабінет міністрів, додати тарифи на розподіл, тариф на транспортування магістральними газопроводами, додати ПДВ, виходить 6,96. У новому тарифі тепер закладено кілька платежів. 70% від цієї суми складає вартість газу, яку встановлює «Укргазвидобування». 17% – податок на додану вартість. 10% – це послуги розподілу і транспортування, 2% – торгована цінка постачальника і 1% – націнка «Нафтогазу». У порівнянні зі старою ціною газ подорожчав на 8 копійок. На одному метрі кубічному це виходить 8 копійок. Якщо ви його в квітні місяці не доплатили, то цей борг буде врахований в рахунку за травень місяць. Тобто ви його в травні доплатите. Платіжки за квітень, де газ порахований за новим тарифом, споживачі уже почали отримувати. Вони, до речі, змінили дизайн. Тепер у платіжках вказують не лише об'єми спожитого палива, а й показують обсяги використаного газу в одиницях енергії – кіловат-годинах, гігакалоріях і мегаджоулях. Вікторія Паламар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. На ягідниках Хмельниччини нікому працювати. Це у той час, як краяни масово їдуть на заробітки у сусідню Польщу, збирати ягоди, які потім поляки експортують, у тому числі і в Україну. Чи насправді вигідніше бути заробітчанином на іноземних плантаціях і як оплачується така робота в області – у сюжеті Світлани Поробок. Так вирощують та збирають полуниці в сусідній Польщі. Інтенсивність роботи без вихідних та лікарняних заробітчанам компенсує зарплата, яка, до слова, для українських працівників менша, ніж була би для громадян Польщі. Однак у порівнянні з платнею на вітчизняних ягідниках це пристойна копійка. Керівник садово-ягідного господарства в нашій області не на жарт занепокоєний таким станом речей. Не хочуть робити. Коли їдуть за границю, то по 12 годин без вихідних працюють і там працюють. А тут їм говорити якось так, коли станеш говорити, то не щось зневіра. Я кажу так, от, наприклад, що давай робити от до кінця, буде більше виробляти, більше, будеш більшу пенсію, а є, а мені треба там, я мені сьогодні треба. Із браком робочої сили на ягідниках та в садках керівник підприємства стикався за свою півстолітню практику вже не раз. Каже, найбільше просилися на роботу, коли занепали заводи і фабрики, проте ненадовго. Як тільки селяни вивідали заробітчанські шляхи, працювати знову стало нікому. За минулий рік десь 4,5 тисячі середня зарплата по господарству. Ну, там є що, категорії, які менші, більше оплачуються, але це за минулий рік.
Тим часом ягідники слід доглядати. Звісно, впроваджуються і нові технології, які вивільняють якусь частину працівників. Але полуниці в Україні все ж вимагають дбайливих людських рук. Тим більше, що урожайність їх зросла завдяки крапельному поливу та новітнім іноземним сортам ягід. Самі більші врожаї дали по області, це було 49 центнерів з гектара. Так як в минулому році ми 150 центнерів гектара зібрали. На полях господарства полуниці тільки цвітуть. Тут навмисно не вирощують їхні ранні сорти, бо саме в цей час ринки Хмельниччини та всієї України наводнюють ягодами з цієї ж Польщі, а також Закарпаття і інших регіонів. Про якість такого продукту Анатолій Битий на камеру говорити відмовився. Каже, знає кількох таких колег, котрі надмірно використовують різноманітні засоби стимулювання росту і дозрівання полуниць, а в гонитві за продовженням терміну зберігання тендітного товару ладні до інших махінацій. Проте йдеться лише про окремих виробників, тож узагальнювати не будемо. А от полуниці з ягідників нашої області з'являться на прилавках Хмельниччини не раніше червня, якщо, звісно, теперішні працівники господарства масово не подадуться за кордон. Світлана Поробок, Віктор Кривий із Городоцького району для інформаційного випуску. 5 днів протестів і угоду розірвано. Старокостянтинівським активістам вдалося змусити місцевих чиновників припинити співпрацю із львівським спецкомунтрансом. Нагадаю, суперечки щодо прийому мотлоху з культурної столиці України розпочалися минулої суботи, коли містяни побачили на вулицях фури з львівськими номерами. Аби не пустити їх на Старокостянтинівське сміттєзвалище, люди чергували і вдень, і вночі. Разом з тим вимагали у мера розірвати угоду про прийом чужого непотребу. Їх не почули. Тож довелося мітингувати ще й під міською радою. Там протестувальники збирали підписи на підтримку своїх вимог. Не забажали бачити львівський мотлох понад 1000 містян. За 5 днів протестів активістам ніяк не вдавалося поспілкуватися із Старокостянтинівським міським головою Миколою Мельничуком. Він був у відрядженнях. Лише вчора таки зустрівся з людьми. Сперечались довго і голосно, однак меру та директору місцевого комунального підприємства під тиском таки довелося здати позиції. Наразі договір зі Львовом офіційно розірвано, та не факт, що назавжди. Надіслали листа на всі сторони, які задіяні в реалізації проекту. Підставою, на думку опонентів, являється часткова непрозорість чотирьохсторонньої угоди, можливо, нерозуміння тих проблем і не по досягненню компромісу, ще не готове представлення проекту. Тому для того, щоб не конфліктувати цим блокадом, ми вирішили розірвати, а знайти правовий шлях вирішення цих питань, зробити громадське обговорення, винести питання на розгляд сесії для того, щоб визначитися в питанні подальшої співпраці. «Подаруй добро ближньому» – безкоштовні смаколики роздавали у хмельницьких тролейбусах. До акції долучилися юні волонтери благодійного фонду «Карітас» – діти віком від 12 до 18 років. Як сприймали такий сюрприз містяни – далі у сюжеті. Пасажири хмельницьких тролейбусів сьогодні мали змогу отримати сюрприз – солодкий коржик зі смайликом. Акцію організував Хмельницький обласний благодійний фонд «Карітас» та присвятив такий захід 15-річчю від дня створення. Суть цієї акції полягає в тому, аби діти змогли проявити добро, турботу про нужденних і старших людей. Дуже важливо, коли ти береш, ти наповнюєш руку, а коли ти даєш, ти наповнюєш серце. Смаколики почали роздавати ще на зупинці, переважно людям літнього віку. Дехто від солодощів все ж відмовився, утім більшість прийняли та зізналися. Не чекали і не надіялися. Навіть стояли діти, видно, що якісь смаколики, але ми не думали, що це для публіки, для всіх. 15-річна Альона до благодійних акцій долучається вже не вперше. Каже, просто подобається робити комусь несподіване маленьке добро. Я вважаю, що ти робиш, ти пишаєшся цим. Ти любиш, робиш добро іншим людям, допомагаєш. Пригощання тривало і під час поїздки у тролейбусі. Загалом цього дня мали роздати 300 веселих коржиків. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. Подільська панорама триває і далі про таке. Замість виїздів до хворих – консультація телефоном, або скільки ще педіатри та терапевти навідуватимуть пацієнтів по домівках. Пісня «Надії» – у Хмельницькому відкрилася виставка робіт Надії Борецької. Про спорт – хмельницькі велосипедистки готуються до міжнародних стартів.
Поставити діагноз та призначити лікування телефоном. В Україні хочуть скасувати виклики лікарів додому. Принаймні, такий законопроект нині активно обговорюють у профільному міністерстві. Мовляв, це загальноєвропейська практика. Тамтешні сімейні лікарі приймають пацієнтів лише амбулаторно. А у невідкладних випадках до хворого приїздить екстрена допомога. Та поки таке нововведення в Україні лише розглядають, наші журналісти вирішили з'ясувати, як до таких новацій ставляться самі пацієнти. Це Хмельницька амбулаторія сімейної медицини номер 11. Нині тут приймають 5 педіатрів та 3 терапевти. У коридорах не надто людно, та й самих викликів лікарів додому катма, зізнаються тутешні медики. Максимум за день може бути це 20-25 викликів. 25 викликів – це найбільше, скільки може бути. Більше педіатричних. За 6 років роботи дільничним педіатром пані Людмила намотала чималий кілометраж. Зізнається, на домашні виклики доводиться ходити щодня. Влітку їх традиційно менше, а от у міжсезоння – майже аншлаг. Та попри це жінка запевняє – таку функцію лікарів відміняти не можна. У педіатрії не може такого бути, щоб ми не ходили на визова зовсім. От ми маємо ходити, в нас є новонароджені, в нас є якісь активи, з цього нас не можуть як-то відмінити, активи все одно будуть. Ну, далі побачимо. Хмельничанка Ірина каже, що викликає лікаря додому не часто, лише тоді, коли у дітей висока температура. Про можливе скасування такої послуги жінка вже чула, однак таким кроком до Європи не надто задоволена. З температурою, коли дитина хвора, вичекати в черзі і ніхто тебе не пропустить, бо так само всі стоять з дітьми хворими. Звичайно, це незручно і, ну, не знаю, це негативно скажеться, наприклад, для моєї сім'ї. Не у захваті від таких нововведень навіть ті, хто жодного разу не викликав лікарів додому. На мою думку, це якби є погано. Тому що є різні люди, є пожилі люди, як їх будуть лікувати, як ви говорите, по телефону чи як? Приходжу на прийом до лікаря, а додому не визиваю, ще не було такого. Його ніколи не дождеться, того лікаря. Від нового законопроекту більше шкоди, аніж користі, переконаний навіть головний медик Хмельницького. Лікувати пацієнтів по телефону – це дуже неправильно. І якщо там навіть в пацієнта банальний ГРВІ з підйомом температури, ти йому призначиш якесь лікування по телефону, а там виявиться якийсь менінгіт чи ще що-небудь. Тобто, в першу чергу тут не захищені пацієнти, в другу чергу тут не захищені і медики. Так чи інак, та законодавчу ініціативу, яка мала б запрацювати вже у травні, і досі розглядають. А ще пропонують долучитися до дискусії усіх охочих. Бо у цьому випадку право голосу мають не тільки світила медицини, а й їхні потенційні пацієнти. Тетяна Пресикар, Володимир Саприкін та Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. На Віньковецькій фермі, де масово гинула худоба, ситуація вже стабілізувалася. Про це повідомив керівник підприємства Василь Чорний. Корови більше не гинуть, аналіз показав, що молоко якісне, тож ферма відновила співпрацю з заготівельниками. Тим часом кримінальне провадження правоохоронці так і не перекваліфікували, справу розглядають за фактом порушення ветеринарних правил. Але сам керівник ферми впевнений, що тварин спеціально отруїли. За кілька днів там загинули більше сотні корів, це п'ята частина всього поголів'я, яке утримується на підприємстві. Ця неприємність завдала фермеру збитків на 2 мільйони гривень. Лабораторні дослідження показали, що причина масової загибелі тварин – це отруєння фосфідом цинку. Її розсипали професійно по всій площині цілісної ями. Це зроблено досить чітко і направлено на те, щоб знищити все стадо. Є така думка, що це зробили саме люди, які конкурують, не хочуть не бачити в районі. Про кохання, про війну та Майдан, про батьків та дітей, про те, як непросто бути підлітком і як важливо нам усім шукати взаєморозуміння. І про усе це в одній книзі. У Центральній бібліотеці Хмельницького письменниця Дара Корній представила свою збірку оповідань. І хоч відома літераторка прославилася саме завдяки своїм творам у жанрі сучасного фентезі, вона переконує, в новій книзі кожен знайде для себе щось близьке та цікаве. Подробиці далі.
Дара Корній – авторка десятка романів і двох книжок для дітей. Вона одна із найбільш знаних представників сучасного українського фентезі. І саме у цьому жанрі побачила світ її перша книга «Гонихмарник», котру письменниця написала, аби створити для своєї доньки альтернативу популярній нині сазі сутінки. І довести – рідна українська міфологія нічим не гірша. Більш того, потужніша і цікавіша, аніж іноземні. Нині у Хмельницькому Дара презентує свою дебютну збірку оповідань «Місячне насіння». Саме ця книга є першою із майбутньої літературної серії «Мала проза великої України», а сама письменниця запевняє, в ній кожен знайде щось своє, бо все, про що пише, з життя. Це набагато простіше, нічого придумувати не треба. Є люди, які розповідають свої власні історії зі свого досвіду. І ти розумієш, що неспроста вони прийшли до тебе, що ти маєш про них написати. «Місячне насіння» – це оповідання про кохання, яке інколи є довшим за життя, про батьків та дітей, про те, як подекуди непросто бути підлітком в наш час. А ще вони про війну та Майдан, і це теж реальні історії, емоції та почуття. Бо сама письменниця зізнається, описати свій біль та переживання після Революції Гідності наважилась лише зараз, 3 роки по тому. Коли я поверталася з Києва у Львів, я їхала в одному купе з беркутівцем, який позавчора стріляв в наших хлопців, цілився у мене. Ми з ним проговорили цілу ніч. Він також українець, він з Західної України, він не приїхав з Криму, він не з Донецька, він не з Росії. Це наша людина, наш западенець, греко-католик, віруючий чоловік, який ходить до церкви, але йому дали наказ стріляти, він стріляв. І я знала, що він буде стріляти й далі. 3 роки минуло, і тільки зараз я зрозуміла, що я можу про це написати. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску. В обласному центрі відкрилася виставка робіт Надії Борецької. Ця хмельницька художниця відома своїми вітражами, живописом та батиком. Колеги називають Надію Борецьку філософом, бо кожна робота майстрині – це ціла історія з глибоким змістом та підтекстом. У цьому році їй виповнилося 55. І саме до ювілею художниця зібрала всі свої роботи у виставковій залі Хмельницької художньої школи. Подивитися на творчість відомої хмельничанки запросили і нашу знімальну групу. Яскрава, активна, з величезним творчим потенціалом і любов'ю до життя. Саме так кажуть про Надію Борецьку її колеги-митці. Відома не лише у Хмельницькому, а й в усій Україні художниця в цьому році відзначає 55-річчя. Через українські окуляри як художник дивиться на світ. Самі різні прояви, за що б вона не бралася, за що б не бралася. Тут і прикладне мистецтво, і картини, і все, розумієте, я там бачу Україну. Україну сучасну, глибоку, колоритну. До ювілею Надія Борецька зібрала усі свої роботи в єдину експозицію. Їх тут сотні. Це і живопис, і батік, і вироби декоративно-ужиткового мистецтва. У кожному творі не лише розмаїття кольорів і реалістичність, а й притаманний художниці глибокий підтекст. Коли бачиш художника, що він просто малює і залишається десь там у своїй шкаралупі, і десь повторює себе, повторює, а вона кожного разу шукає, шукає і шукає. Завжди, що вона не робить ось в останній час, воно надзвичайно глибоке і глибинне. Особливе місце на цій виставці і у душі Надії Борецької займає одна з останніх її робіт. Це картина «Мамин хрестик». На ній зображений загиблий солдат, якого під передзвін янголи провожають в інший світ. Ця картина, розповідає художниця, з'явилася після розлуки з сином. І створювала вона її не як майстриня, а перш за все як мати. Я хотіла присвятити роботу, якби віддати дань хлопцям, які, якщо кажуть, опинилися не в той час, не в тому місці. Спочатку вона називалася «Покоп». Кому дзвонять дзвони, а потім я згадала, коли я працювала в монастирі, от, а дитина моя була одна в чужому місті, в нього був день народження, і я не знала, як дитину захистити в чужому місті, і я пішла, купила йому хрестик в монастирі. Я роботу, якби, вона з мене вийшла, як хвороба, можна сказати, я її пережила. На виставці представлені не лише творчі роботи, а й особисті фото Надії Борецької, а в них вся її історія. Кому цікаво побачити експозицію, можуть завітати до виставкової зали Хмельницької художньої школи у найближчі кілька тижнів. Вікторія Паламар, Сергій Захаров для інформаційного випуску. –
Студент Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка став володарем Кубку світу з кікбоксингу ВАКО. Павло Кондратов змагався у розділі «Лоу-кік» у ваговій категорії до 71 кілограма. На шляху до перемоги подільський спортсмен здолав суперників із Азербайджану та України, а у фіналі взяв верх над росіянином. Попереду у кікбоксера підготовка до чемпіонату світу, який відбудеться в Угорщині. Із командним золотом повернулися хмельницькі юніорки з чемпіонату України з велоспорту на шосе у Житомирі. Першість для області здобули 5 вихованок місцевої ОДЮ США управління освіти. 3 з них цього року претендують на участь у міжнародних змаганнях, та попереду на них чекає головний відбір – велочемпіонат України в Івано-Франківську. У перший день чемпіонату велосипедисти їхали індивідуальну гонку на час. Показник кожного впливав на загальний результат команди. Найкраще з хмельницької збірної, яка отримала перше місце, проїхала Вікторія Ярошенко. 10 кілометрів на двоколісному дівчина здолала за 14 хвилин і 41 секунду, чим покращила свій результат майже на 1,5 хвилини. Найкраще для мене це індивідуальна гонка, тому що я якби краще настраююсь, тобто я звикла їхати як сама, мені так краще, мені так легше. Тобто, коли я стартую, я впевнена у собі більш ніж на групових гонках і критеріумі. Цього року Вікторія Ярошенко планує поїхати на чемпіонати Європи і світу з велоспорту на шосе, як і її сусідка по команді Еліна Гусельникова. На змаганнях у Житомирі 10 кілометрів спортсменка проїхала за 14 хвилин і 54 секунди і фінішувала четвертою. Впевнена, здатна на кращий результат, у велоспорті вона вже більше 5 років і звикла рухатися лише вперед. Каже, це в неї від мами відомої хмельницької велосипедистки Ганни Гусельникової. Я з дитинства тут бігаю на базі, всі тренера мене знають і мені сподобалось це, і я вирішила піти по маминим стопам. Вона дуже мене підтримує, дуже. І навіть коли я десь погано проїжджаю, вона все одно, вона все одно не звертає на це уваги і каже, далі буде краще. За словами тренерів, у хмельницькій команді юніорів є 3 претендентки на участь у цьогорічних міжнародних змаганнях з велоспорту на шосе. Це Ярошенко Вікторія, потім Гусельникова Еліна і Беляк Дарина. Так як Беляк зараз Дарина була 7-ма, але до цього в тому році вона у нас була кращою розділочницею. Після серйозної травми вона пропустила 3 місяці, і вона зараз входить вже в состав в тройку кращих, як говориться, з нашої області. Чи поїдуть дівчата цього року на світову і континентальну першості, стане відомо в кінці червня. На тоді запланований остаточний відбір спортсменів велочемпіонат України в Івано-Франківську. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. І це все, чим ми хотіли поділитись. Дякую, що залишаєтесь на Поділля Центр. Нехай щастить! Учасники програми «Біле золото» від першого національного аграрного кооперативу вже знають, що таке фермерство по-європейськи. Адже вони здають у ПНАК молоко за вигідною ціною – 7 гривень за літр. За рік отримують понад 75 тисяч гривень чистого прибутку.